Вечір добрий. 21-ша, а це означає, що дограла сопілочка. Всі наші медіа-волонтери зробили максимум для того, щоб саме сьогодні, у 21-й, ви знову ж таки подивилися прем'єрний показ нашої YouTube-трансляції на каналі Харків Now. Нагадуємо, це YouTube. Саме тому я, харків'ян Ігор Діденко, який зараз перебуває в місті Герої Харкові. І ми, на мій погляд, робимо все для того, щоб захисники Харкова, харків'яни, всі, хто серцем душею перебуває в місті Герої Харкові, відчували і далі, ви розумієте, сам зупинився, відчували, а, по-перше, то, що вони не самі, і, б, отримували якісь алгоритми, інструменти задля того, щоб продовжувати боротьбу. Що відбувається з фізичним тілом, ми говоримо з лікарями, що відбувається з нашим ментальним здоров'ям, ми говоримо з психологами, психологинями. Саме тому, знову ж таки, в нас в форматі «Тризуб». Для всіх, хто підписався, вони знають про це. Перші в форматі «Тризуб» ми сьогодні підіймаємо кричущі теми, які нав'язує нам саме війна. Ради вітати в студії вже нашого співведучого постійного Макса Розенфельда. Вечір добрий. Більш того, одразу дистанційно вже вітаємо ще одного нашого вже співведучого і експерта, який вже знайомий, який вже закохав своєю експертністю і чоловічим обаянням. Чоловічим обаянням, я б так сказав. Да. Чоловічим обаянням Максима Євгенійовича. Давайте Максима Євгенійовича увидим. Максим Євгенійович, не обидел вас таким обращением? Макс, давай уже решим, мы на тебя на ты все-таки или на вы? Нет, я только... Да. На ты, давайте на ты. Да. И когда мне говорят про то, что я красавчик, меня это только... вдохновляет еще больше. Хорошо, да. Максим Евгеньевич, с тобой мы уже с вами... Я прошу прощения, да, с тобой мы уже не первый раз встречаемся, формат «Тризуб», точнее, трансформировавшийся формат «Тризуб», когда тема касается психологии и, это все равно термин, когда тема касается того, что происходит с людьми на войне, и тема касается того, какие результаты пребывания на нашей украинской земле нелюдей. Вам слово. Спасибо. Ну, сегодня я так подозреваю, что будет достаточно тяжелый эфир, потому что мы будем говорить сегодня с двумя людьми, которые, на мой взгляд, прежде всего мне интересны, как люди, знающие изнутри механику психологических процессов, происходящих в украинском обществе, и которые умеют это анализировать и говорить те истины, которые, может быть, горькие, но которые мы должны знать. И перша гостя, яку я хочу привітати та представити, це гостя, яка буде анонимною. Я буду до неї звертатися як Вікторія. І це пов'язано з тим, що Вікторія вже декілька років працює у групі, яка займається фіксацією військових злочинів. Вона працює і до війни, вона працює і зараз, і зі зрозумілих причин вона не може зараз показувати своє обличчя та розкривати свою інформацію. Із причин безпеки. Тому давайте називати речі своїми іменами. Із причин безпеки. Так, окей. Пані Вікторія... Із причин безпеки, так. Із причин безпеки. Пана Вікторія, вітаємо вас. Вітаємо. Чи чуєте ви мене, пані Вікторія? Доброго вечора. Так, я добре чую вас. Добре. І рада бачити. Пане Вікторія, якщо дозволите, ми в якихось там попередніх програмах ми торкалися теми стресу, теми страху, теми того, що відбувається з людиною від того, що він бачить. Я чомусь фіксував, що те, що я бачу, може тому, що людина слова, в мене не так, не так воно в мені, але те, що я чую, коли я чую від Служби безпеки України публікації телефонних розмов матерів із синами, у яких сини докладають про знущання, які вони чинять на нашій землі, про те, як вони вбивають, про те, як вони гвалтують. І жінки, матері у відповідь каже: так, треба, давай, все добре.
Як таке можливо? І тут же ж кажуть, що ви пішли поставили свічку і що пасочку посвятили. Що це? От поясніть мені, будь ласка. Ну, це так званий феномен дегуманізації ворога. Я думаю, що ви вже неодноразово, можливо, чули або десь зустрічали це слово. Це одна із тих жахливих речей, власне, з якими стикалися дослідники, які бачили те, що відбувалося в концентраційних таборах. Так? Тобто, фактично, в певному сенсі, в людині перестають бачити людину, і вона стає таким об'єктом. Об'єктом, з яким можна робити все, що завгодно. Це один з, ну, одна з ключових задач пропаганди – це зробити з ворога, неважливо, якщо це цивільна людина, цивільна дитина – або навіть військовополонений, якщо це навіть комбатант, просто зробити з особистості, з людини шматок м'яса. Те ж саме відбувалося вже, ну, і в Уганді. Там не було людей, там були таргани. Все, нищимо тарганів. Саме так. Саме так було в Руанді, саме так було в Чечні, як мені розповідали мої колеги, російські правозахисники, ще до російсько-української війни, ще до 2014 року. Вони дуже багато розповідали мені про те, що відбувалося в Чечні, як воювали росіяни, про злочини, які вони там коїли. Тому, напевно, це дивно прозвучить, але коли почалося повномасштабне вторгнення, те, що відбулося в Бучі, не було для мене чимось неочікуваним. Не було? На жаль, не було. Просто, скажімо так, Вікторія, ми не чули про це. Таке, що, ну, а є щось таке, що, ну, навіть і ви не чекали? Щось таке, що вас шокувало, тому що в досвіді ще такого не було? Ну, я б сказала, що випадки гвалтування немовлят, скажімо так, в моїй практиці, на щастя, ще не зустрічалися, і, на жаль, вони є зараз. Я розумію, це дуже, дуже важка тема, навіть для розмови. Я хочу вас запитати, ще декілька років тому Організація Об'єднаних Націй казала, що зґвалтування – це зараз у гібридних війнах, це інструмент впливу, це один з інструментів війни. Як ви вважаєте, те, що відбувається зараз в Україні, ця надмірна жорстокість, це інструмент війни, це так заплановано, або це прояв того дьяволу, тих садистських тенденцій, які є у росіян, які психологічно-історично склалися? Ну, мені важко узагальнювати, тому що я не робила досліджень стосовно присутності диявола в людині. Ну, однозначно з того, що я бачу, я можу погодитися із тим, що насильство і сексуальне насильство, і, зокрема, сексуальне насильство під час війни, це не про секс. Це про домінування, це про демонстрацію того, хто тут сильний і хто тут здійснює контроль. В цьому плані, на жаль, в цьому немає теж, знов-таки, нічого нового. Тому що це зазвичай, якщо читати історичну літературу, дуже часто і густо зустрічалося в усі часи. Да, там, прийшли загарбники, або, ну, які захопили якусь територію, контролюють її, вони гвалтують жінок і вбивають чоловіків. Да? І в цьому сенсі так, насильство, сексуальне насильство в тому числі, це інструмент залякування. І це не єдиний інструмент залякування, який застосують зараз, застосовують росіяни. Ну, наприклад, немає жодної військової необхідності, жодної потреби в тому, щоб скидати на цивільні села авіабомби. Там немає військових, там немає воєнних об'єктів, там, ну, є інфраструктурні об'єкти, там, типу, якісь комунальні підприємства. Да? І зараз я буквально дні 3-4 тому повернулася із Сумщини, де ми документували, власне, авіаудари по селах. А які? Тому так.
Вікторія, які подальші дії? Тобто наразі відбувається фіксація. Але де фіналізація цього процесу? Де справедливість? Де покарання? Це хороше питання, яке ми весь час ставимо не тільки перед нашими правоохоронними органами, але і на широкий загал, і знов таки різні міжнародні інституції. Справа не тільки в фіксації, тому що фіксувати можна із відкритих джерел. Те, що ми робимо, називається документуванням воєнних злочинів. І ми проводимо розслідування цих випадків, тобто ми працюємо комплексно, ми спілкуємося з жертвами, зі свідками, намагаємося встановити можливих злочинців. Справа в тому, що міжнародні інституції, зокрема Міжнародний кримінальний суд, вони спрямовані в першу чергу, їхні зусилля спрямовані на те, щоб знайти найвищих керівників, там генералів, полковників і так далі. Але довести саме причетність до цієї вищої ланки керівної до скоєння конкретних злочинів доволі складно. Саме тому ми почали співпрацювати дуже тісно з українською прокуратурою зараз. Ну, не зараз, там, з 18-го року. І допомагаємо їм шукати злочинців через відкриті джерела. Дуже багато інформації, власне, Збройні сили Росії і так званих ОРДЛО публікують у відкритих джерелах самі про себе. Тобто вони показують себе героями, ну, а ми можемо побачити їх і зрозуміти, хто були ці люди, що вони робили. Притягнути їх до відповідальності дуже важко, тому що ті, хто переховуються в Росії, вони, власне, дуже мало звідти виїжджають. Але є окремі персони, які там потрапляють під санкції і так далі, які є причетними до скоєння цих злочинів, причетними до створення цих приватних воєнних компаній. І їх вже знайти і затримати все-таки простіше, тому що вони якраз дуже часто виїжджають і в Європу, і там на різні курорти, і на лікування, і так далі. Ви знаєте, я хочу все ж таки... Тобто ми працюємо через санкції в тому числі. Угу. Злочин – покарання. Злочин – неминучість покарання. І відстань між злочином і неминучістю покарання дуже важлива. І, на жаль, та відстань, яка від злочину, ну, такого резонансного злочину проти людяності, який вже відбувся на території Незалежної України, це збиття цивільного Боїнгу, і відстань до покарання, якого нема. Може, взагалі ці інституції не працюють? Може, взагалі мають бути інші механізми? Не ніяким боком не пов'язані із демократичними процедурами. Ну, якщо ви маєте на увазі, наприклад, те, як працює Моссад, то я згодна, що, напевно, це дуже ефективний механізм порівняно з правовими інституціями, з механізмом права. Питання тільки в тому, що... Ну, я не хочу зараз казати, що такі органи, як Моссад, не потрібні, тому що, ну, будемо відверті, а між там злочинами, які були скоєні у Сребреніці, від злочину до покарання, як ми можемо побачити, пройшов доволі довгий час. І от останні вироки були, здається, пару років тому. З іншого боку, я розумію, що такі речі, як трибунали, як публічний осуд, вони потрібні. Да, ми зараз масово посилаємося і на Нюрнберг, і на Токійський трибунал, і ми їх згадуємо як такі знакові речі, да, про те, що все-таки злочинці були названі злочинцями, і їхні злочини, їхні жертви, вони теж залишилися. Я можу. Не просто викресленими. Мені здається, що тут Вікторія саме каже про те, що між помстою і засудженням є дуже велика різниця. Тебе цікавить помста, щоб покарання відбулося. А мені... Чекай, мене цікавить покарання.
покарання. І ефективні покарання. Інструменти покарання. А Вікторія каже про засудження. Тому що якщо люди, солдати, офіцери будуть знати, що це приводить до покарання, засудження, вони, ну, має бути страх це робити. Це має бути якимось таким клапаном, який не дозволятиме це робити і надалі. Вони мають знати, що за це буде засудження і потім покарання. Неважливо, коли це покарання буде. Це має бути страх цього не робити, як певний табу. І засудження цих військових злочинів після Другої світової війни, воно мало вирішальне значення. І неважливо, скільки часу пройшло до того, коли Масад викрав окремих цих злочинців, але вони були засуджені. І вони жили з цим відчуттям, що вони приречені фактично. І для мене дійсно важливе питання, щоб процедура цього суду, вона відбулася. А вирок, ну, коли буде час, він буде виконаний. В мене є питання до Вікторії, якщо можна. Мене це цікавить весь останній час, тобто весь останній місяць після Бучі. Тому що для мене, наприклад, так само, як Вікторія казала, ну, не тому, що я займався тим, чим займається Вікторія 2014 року, але дивного не було дуже багато. В чому я, ну, знаючись на історії, і історії давньої, історії відносно недавньої, розумію, що такі злочини відбуваються при будь-яких війнах. Мені дуже дивує, наполовину дивує те, що навіть світова спільнота все ж таки з свого боку не може повірити в те, що це реально у 21 столітті. Не хоче. Не може. Не хоче. Навіть у Німеччині, чи там, скажімо, у Ізраїлі, якщо ми про Масад казали, люди не можуть, не хочуть припустити, що в 21 столітті можуть відбуватися такі, ну, такі явища. І мені дуже от важливо для себе зрозуміти, що це є дійсно, і Вікторія до цього, наскільки я розумію, залучена, до того, щоб це було юридично органами слідства обґрунтоване і доведено. Тому наскільки дійсно ця процедура розслідування, вона ефективна для того, щоб вони не хотіли, а змогли повірити в реальність того, що відбувається в цьому питанні? Ну, наскільки я можу бачити зараз, да, то вони вже вірять. Ага. Вже після кадрів з Маріуполя, після репортажів з Бучі, після кадрів з Бородянки. І коли ви, до речі, казали, перепрошую, Ігор, про почути або побачити щось, да, я розумію, що картинка на широкий загал працює набагато яскравіше. Візуалізація того, що відбулося, доходить набагато швидше, аніж історії, які хтось комусь переповів. Абсолютно згоден. Я просто, це була моя особиста думка, тому що я настільки жорстоко виставив такі щити інформаційного захисту, ментального захисту, ментальної екології, інформаційної екології. Я просто це не дивлюся. Я про це знаю, я не дивлюся, щоб не нищити себе. Так, бо потім ти не можеш це розвидіти. Власне, стосовно того, чому люди не вірили, що в 21 столітті таке відбувалося? Ну, якщо брати, наприклад, пересічних громадян України, які жили в Україні, починаючи з 14-го року, так, ніби війни на Донбасі не було, ніби у нас нема анексованого Криму, да, і вони намагалися врятувати своє бачення світу. Вони намагалися врятувати своє відчуття безпеки. Відчуття того, що у цьому світі можна якось жити, виховувати дітей, радіти життю, будувати плани на майбутнє. Тому що дуже важко і дуже страшно приводити дітей в цей світ, коли ти знаєш, що у цьому світі є люди, здатні на подібне. Намагаючись захистити своє майбутнє, своє теперішнє, люди закривають очі на дуже багато речей, доки у них є така можливість. Доки щось не примушує їх безпосередньо дивитися.
Це інстинктивна реакція така? Це первинна реакція інстинктивна? Не бачите? Ну, я думаю, що... Як страус? Так. Рожеві окуляри? Ну, так. Доки ти можеш. Доки ти можеш це робити. Ну, як кажуть мої колеги і колежанки, психологи, які працюють з колишніми полоненими, да, зі звільненими полоненими, з людьми, які пережили насильство, вони мені зазвичай, ну, ще на, там, на попередніх етапах, коли ми тільки починали вчитися, як правильно опитувати свідків, аби їх не ретравматизувати, вони говорили, що під час травми, під час події, коли людина може отримати травму, у неї ламаються дуже важливі ілюзії, які роблять взагалі можливим існування в цьому світі. Це розуміння того, хто ти є, це відчуття того, що цей світ безпечний, ну і там ще доволі багато чого. І от, власне, для того, щоб захистити своє місце в цьому світі, розуміння того, хто ти є в цьому світі, люди її закривають очі, затуляють вуха. І це дуже страшно. І незрозуміло, як потім інтегрувати оцей досвід в усе своє попереднє життя. Тому що ти бачиш картинку, яка не вкладається у тебе в голові. І тобі треба змінитися. І саме на цьому ґрунтується широко відомий механізм, так званий віктім-блеймінгу, коли жертву звинувачують у тому, що вона сама винна в тому, що з нею щось сталося. Це така спроба, як би це сказати, спроба пояснити собі і іншим, що якщо ти дотримуєшся певних правил поведінки в цьому світі, то з тобою не трапиться нічого поганого. Дякую. Максим... Власне, це те, що відбувається. Да. Максим Євгенович, ви щось вже... Так, у мене є питання, ну, після того, що Вікторія розповіла, я знаю, що в неї в житті також були ситуації, які були пов'язані з прямою загрозою для її життя та безпеки. Після того, що вона скільки років займається цією діяльністю, Вікторія, я хотів запитати, а як ви рятуєтесь або захищаєтесь від всього цього? З язика зняв питання. Дякую. Ну, чесно кажучи, в кінці минулого року я хотіла закінчити свою роботу. Це було пов'язано із дуже сильним вигоранням, із відчуттям того, що справедливості як такої... дуже важко досягти, і ну, наші свідки, наші потерпілі, серед них було багато людей похилого віку, і вони вже помирали, не дочекавшися якоїсь справедливості. Я намагалася захиститися, знов-таки втекти. Я пішла зі своєї роботи, але повернулася 24 лютого. Я не можу сказати, що я прям захищаюся. Але я думаю, що я потроху вже знайшла собі якийсь режим, ритм. І почала пропрацьовувати всередині, обдумувати якісь питання сенсу. Та, шукати сенс для себе в тому, що я роблю. Ну, це як писав Франкл, да, про концтабір. Я не можу сказати, ви досі що... в пошуку, чи вже є відповідь? Ну, іноді це проміжні відповіді. А зараз я намагаюся з одним зі своїх колег, я колись говорила, що в певні моменти ти бачиш тільки біль, і в цьому немає нічого нового. В цьому немає ніякого здивування. Дуже, власне, важко щось вигадати нове після концтаборів, після газових печей, після масових зґвалтувань, після всієї цієї різанини, яка тривала в 20-му році. Ну, ми всі знаємо про це, да? І тут нового, як такого, нічого немає. І я зрозуміла, що я просто хочу залишатися людиною, якій не байдуже. Навіть якщо я вже нічого не відчуваю всередині, я все одно збираюся робити те і так, ніби різниця для мене все-таки є.
Скажіть, будь ласка, ваша професія, ваша професійна діяльність безпосередньо пов'язана із війною або з людьми, яких торкнулася війна найжахливішим чином. А давайте собі уявимо світ, в якому немає війни, в якому панує любов. Хто ви в цьому світі? Садівник. Садівниця. Улюблене дерево? Дуб. Дуб чому? Він великий, потужний. Мені дуже подобається його листя. І він дає багато тіні. І жолуді. І жолуді. Дякую, все ж таки не позитив. Вікторія, я від цього серця благаю, бережіть себе, по-перше. І, по-друге, цей дуб існує. Він є вже, якщо він є в ваших мріях, то ми знаємо, що кожна мрія має здійснитися. І після перемоги бажаю вам посадити, побачити, як він виросте, і побачити, як цей дуб побачать ваші онуки ваших онуків. Дякую вам дуже. А я бажаю, я, по-перше, дякую, що ви погодилися вийти на цю розмову. Я знаю, що для вас це нелегко. По-друге, я дуже, ну, емоційно мене торкнуло те, що ви розповідали, і то, як ви розповідали. І по-третє, я бажаю вам, щоб колись, ось ви зараз на екрані, як такий чорний фон, на якому білими літерами написано Вікторія. Перемога. Ваш псевдонім. Перемога. Але я бажаю вам, щоб колись настав час, коли ви вийшли з тіні на світло, щоб ви змогли бути в сонячному світі, щоб ви не турбувались про власну безпеку і не ховали власне обличчя. І щоб внутрі вас були не тільки відчуття довгу, але і радість від цього життя. Я дуже дякую вам. І ми, я так розумію, за хронометражем переходимо до наступної гості. Два слова Вікторії скажу. Я дуже вдячний вам, Вікторія, за те, що ви є. Тому що я можу сказати про себе, що я людина, яка до 24 лютого так чи інакше все ж таки жив у цих рожевих окулярах. І мені за це дуже соромно. А те, що ви існуєте, і що ви працювали і працюєте, і що ви, те, що ви казали, що ви навіть будете жити навіть з відчуттям, що вам все ж таки не байдуже, ось за це вам дуже-дуже велика вдячність. Дякую. Дякую. Бережіть дякую себе і пам'ятайте про дуб. Пам'ятайте про дуб. Жолудів ми надамо. Він дуже довго-довго живе, тому дуже вірне дерево. Жолудів дерево. Ми надамо. Дякуємо ще раз. Йдемо далі. Максим Євгенович, вам слово. А я хочу представить нашу следующую гостью. Это кандидат психологических наук, сотрудник Института политической психологии. Можно много о ней рассказывать, но я хочу сказать, что если вы в интернете или в средствах массовой информации центральных захотите почитать интересную политическую аналитику, то просто вбейте ее имя и фамилию, Светлана Чунихина, и поверьте мне, вы не сможете оторваться от тех материалов, которые вы читаете. Давайте пригласим Светлану. Светлана училась в Харькове, да. Поэтому, хоть она сейчас и в Киеве, но она харьковчанка. Вот. И я ее пригласил потому, что, пожалуй, из всех политических, психологических портретов, психологических описаний того, что происходит сейчас, то, что пишет Светлана, на мой взгляд, это самое, кроме того, что интересное, самое оригинальное. Это не пересказывание каких-то идей, мыслей, где-то взятых. Света, я приветствую тебя. Слышишь меня? Слышу вас. Мы будем по-русски или украинскую? Аптую, как кажут у нас на Слобожанщине. Как зручнейше. Да, аптую. Вы господари, вы выбираете. Хорошо, если можно, я хочу сейчас по-русски, для того, чтобы нас поняла русскоязычная аудитория. Я позволю себе взять на некоторое время бразды правления и задать вопрос, который не задал, он был там неуместен, потому что в нем есть политический контекст. Говоря об внутреннем оправдании вот этих вот преступлений,
изнасилований, всего-всего-всего-всего прочего, прозвучала правильная теза, что это же не секс в чистом виде, это доминирование. Да? И много лет в политической плоскости у нас культивировался, подпитывался на деньги Газпрома, распространялся в европейском и американском сообществе образ альфа-самца, настоящего мужчины, лидера, доминанта, плешивого, скрывающегося сейчас в бункере и сидящего в 40 метрах от ближайшего там, человека, который к нему может подойти. Вот дайте, пожалуйста, политическое объяснение по контексту этого доминирования, этого стремления к доминированию. Ведь эта попытка уничтожить такое количество соотечественников на территории Украины, это же попытка доминировать над цивилизованным миром. Как, объясните мне политически, что это? Ну, я думаю, то, что произошло с Путиным и то, что потом Путин, во что Путин впутал всю свою страну, это сильно выходит за рамки того, о чем вы говорите, альфа-самцовости. Да? Это нечто абсолютно выходящее за эти рамки. Маскулинность и культ в общем, маскулинности в политике мировой, он присутствует, это в целом нормальная, легитимная вещь, хотя, к счастью, сейчас уже не единственная возможная трактовка лидерства. То есть мы видим, что сейчас лидерство может быть иным, не только альфа-самцовым. С Путиным произошла другая вещь, да, он не столько альфа-самец, сколько жестокий. И отсюда все проблемы. Да он ГБшник. Он просто ГБшник. Это тоже. Он ГБшник. Он ГБшник с кличкой Мор. Все. Да, но почему он ГБшник? То есть его спецслужбистский бэкграунд – это его способ проявлять жестокость. То есть то, что он имеет навыки сотрудника спецслужб, позволяет ему делать это с особой изощренностью, понимаете? И он от этого испытывает удовольствие. Свет, я тогда задам вопрос. Сейчас вот в психологическом сообществе есть два неравных, но непримиримых лагеря. Один лагерь говорит о том, что Путин весьма по своей психологии прагматик. И он просто изолирован от информации, от реальности того, что происходит в Украине, что происходит в мире. Он живет в своей теплой ванне информационного пузыря, и отсюда неадекватность принимаемых им решений. Другой лагерь говорит, я скажу по-простому, у старика свистнула фляга, он уже не в адеквате. То ли под воздействием гормонов, то ли под воздействием психического расстройства. То ли ботокса. И поэтому, в принципе, все, что он принимает, это адекватно в рамках логики болезни. Вот скажи, пожалуйста, твое мнение по поводу того, чем обусловлены, но явно суицидальные шаги с точки зрения и внешней, и внутренней политики России. Ну, в той точке, в которой мы сейчас находимся, я, пожалуй, поддержу второй лагерь. То есть он вот сейчас, он скорее патологичен, чем прагматичен. Тут однозначно, да, потому что, хотя бы потому, что все результаты принятых его решений прямо противоположны тем, которые он задумывал. Да? Он хотел усилить Россию, он ее ослабил, он хотел уничтожить Украину, он ее усилил, ну и так далее, да, можно перечислять бесконечно. Он хотел интегрировать Россию на правах сильного игрока в мировое сообщество, да, создать концерт мировых держав при участии России, сейчас он оттуда просто, сейчас речи быть не может о том, чтобы Россия там могла быть в какой-то степени. Поэтому, да, он находится в максимально патологической точке своего развития, да, он безумный, да, я скажу так. В том смысле, в котором он не может принимать адекватные решения тем целям, к которым он стремится. Ну, после того, как мы увидели, как, где он живет, скажи, пожалуйста, и его чем дворцы, обусловлено... он вообще сомнительная его адекватность. Ну, насчет дворца, дворец для меня это скорее такое, знаете, как мы подсмотрели в замочную скважину, да, это как перевой шкаф заглянул, да, это что-то интимное, что-то, что он оставлял для себя, и вдруг это стало достоянием гласности. Мне кажется, что то, что Навальный вынес эту историю на поверхность, то, что Путин готовил лично для себя, то, что было частью его интимного мира, не для зрителей. Вот мне кажется, оно сильно сыграло в пользу вот этого решения на него покуситься на его жизнь. Ну, то есть это не совсем безумие, да, это что-то другое. Но сейчас он безумный, однозначно.
Макс? Света, чем Макс обусловлен его пунктик по поводу Украины? Почему такая беспрецедентная жестокость по отношению к Украине и к украинцам? Ну, мне кажется, что Украина даже не желая этого на самом деле, но стала единственным субъектом международной политики, в поле международной политики, где действует Путин, которая не поддается его контролю и просчетам. То есть все остальные лидеры страны, народы, им просчитывались хорошо. То есть там его, опять же, подготовка в спецслужбах срабатывала нормально. То есть он умел манипулировать. Он умел манипулировать действенно. Он достигал практически всех целей, которые ставил, в том числе в диалогах прямых с лидерами государств. С Украиной и с украинскими лидерами это не происходили систематические сбои. То есть Путин предпринимал усилия, рассчитывал на некий результат и получал нечто противоположное. Причем это происходило со всеми сменяемыми последовательно друг друга украинскими лидерами. То есть это что-то такое системное. То есть там, где стратегия Путина, успешная во всех остальных площадках, просто сбоила. И для него это невыносимо в том смысле, что для него невыносимо существование чего-то, что он не может контролировать. Чего-то, что он не может подчинить. Можно. Как ты думаешь, почему Украина не вот стала тем камнем, на котором он сломался? Макс, я видел, ты хотел спросить, сейчас скажешь. Я сказал и хотел. Я не знаю, потому что Украина прекрасная, великая, замечательная, непобедимая, свободолюбивая страна. Максим, да, я помню, вы первую руку подняли. Да, я на самом деле не спросить у Света хотел, я хотел свою версию ответа на твой, Макс, вопрос дать, как бы... Это про Путина на самом деле. У меня как-то была экскурсия заказная, были индусы на этой экскурсии. Это было году в 15-16, то есть вот второй-третий год вот этой большой войны. И они говорят, можете быстро объяснить нам, что у вас происходит? Вот как так получилось? Где там Россия? Где там Украина? Как это происходит? Я говорю, понимаете, мне это напоминает такой внутрисемейный конфликт. Украина – это жена бывшая, Россия – это муж. И она говорит, я тебя больше с тобой жить не хочу. Я тебя ухожу. И она уходит, а он ее не отпускает. Она говорит, я не хочу с тобой больше жить, отпусти меня. А он не может с этим фактом примириться. Он, ну как же так, я же тебя любил. А они меня, эти индусы, спрашивают, а любил? Я говорю, любил. Так в чем же дело? Не уважал. Не уважал, потому что, ну, поговорка такая, бьет, значит любит. И чем больше любит, тем сильнее бьет. И попытка не отпустить... И попытка принудить к любви, она через боль, через... Как, а я тебе без денег, по миру голой пойдешь? Ну, пойду по миру голой, без денег. Все равно, зараза, не уходит, все равно не хочет остаться с ним. И это же такую злость вызывает. А еще, если учесть то, что говорит Света про Альфа... Сейчас, я вижу твои две руки подняты. Про альфа-самцовость и все эти дела, это вызывает такое бешенство, что от этого можно перейти как раз к тому, о чем Макс спросил. Крыша едет. От злости? И почему же она меня не хочет такого богатого, прекрасного и альфа-самцового? Поэтому, на мой взгляд, это вообще снимает все такие вопросы и приводит к ответу Светы. Потому что Украина, как женщина, так прекрасна. Я согласен с тем, что украинская женщина прекрасна, однако другие категории. И давайте вспомним цитату этого плешивого лидера, да? «Нравится, не нравится». К каким категориям культурным он обращается? Какие категории культурные у него в публичной политической плоскости всплывают в публичных речах? Какой муж? Какая жена? Насильник и жертва. И в данном случае насильники менялись, жертва оставалась Украина. И сейчас трансформация жертвы, освобождающейся, к сожалению, глагол продолжать, как это правильно, время, да, освобождающийся, долгое время пытавшийся это сделать самостоятельно, а теперь еще и резонанс. Потому что многие, долгие годы никто не замечал. Ну, насилуют там где-то тихонечко, где-то там на краю. Это же окраина, не наше это все. А теперь это наше все. Имеется в виду мира, имеется в виду народов. Это первая теза. Это не муж и жена, это насильник и жертва. И насильник уповается, он наслаждается этим. Муж не поступает так с женой. Это первая теза. И вторая теза, абсолютно согласен с вами, сбойнула система КГБшная. Сбойнула. Точка. И теперь вопрос, почему она сбойнула? Мы почему-то слишком много уделили времени Плешивому. А давайте теперь посмотрим, сбойнула, на мой взгляд, дискуссионный вопрос. Сбойнула, потому что возглавил страну несистемный человек.
Ну, я бы не сходила бы секрет вот этого колоссального сопротивления Украины российской агрессии. Я не проводил аналогии по сопротивлению. Нет, я не говорю о сопротивлении украинского народа, это история. Я говорю о системе ценностей КГБшной, по управлению системными людьми, в свое время возглавлявшими нашу страну, и здесь эта система сбойнула. Ну, она сбоила систематически, она же сбоила фактически с 2004 года, значит, а то и раньше. То есть, в принципе, ни один русский лидер и политик Украину до конца не понимает, да, и отказывается понимать. То, что мы встретили эту войну вот в нынешнем статусе с президентом Зеленским, это действительно какое-то проявление мудрости украинского народа, которое в 2019 году казалось поразительной глупостью, да, многим. Да, все говорили, господи, мы сошли с ума, как можно было выбрать такого президента сейчас, да, оказалось, что это было изумительно точное решение, я это еще увидела в пандемию, да, что как хорошо, что у нас Зеленский, потому что он может много чего не может любой другой системе. Ну, в этом смысле, да, это важно. И то, что для Путина наиболее особенно оскорбительно то, что он терпит поражение, вот эти щелчки по носу сейчас от человека, которого он и человеком-то особо не считает, не говоря уже о том, что не считает его политиком равным себе, там, или мужчиной равным себе, ну, вообще, в принципе, да. Да, это добавляет нюансов в эту войну. Это бесит очень сильно. Это раздражает и вымешивает. Это бесит очень сильно. Угу. Да, сейчас Путин и Путин. Путин ярости, это очевидно. Чего ждать? Ну, тут главное, ну, сейчас, я так понимаю, и мы все находимся в Украине, и зарубежные лидеры, которые включились в это противостояние, обеспокоены единственным вопросом, пойдет ли он на крайние меры, да, в виде применения оружия массового поражения, ну, там, того или другого. Я вижу, что военные эксперты говорят, что вероятность этого невысока. Но эксперты, которые имеют дело с мотивами, поведением и институтами, оценивают эту вероятность выше. И я присоединяюсь, наверное, к этим, ну, потому что я специалист по человеческим отношениям, поэтому психологических причин пойти на крайний шаг здесь много. Может быть, военного смысла в этом нет, но психологические есть. Вот. И тут, конечно, надо всем крепко думать, как усиливать предохранители, которые просто им все ждут. Это, ну, и эта задача, я так понимаю, сейчас стоит на повестке дня, я надеюсь на это, да, у разведок мира. Я хочу еще вернуться к тому, вот, я эту мысль никогда не говорила, но она мне сегодня пришла в голову, мне хочется с вами поделиться. Вы, Игорь, спросили, да, почему именно Украина, ну, почему именно Украина, а я подумала, у меня все время в голове крутятся два сравнения, Дрезден и Минск. Оба города очень сильно пострадали от бомбардировок во Вторую мировую войну. И Дрезден горожане отстроили ровно в том виде, в котором он существовал до войны. То есть они просто вышли и своими руками практически воссоздали тот город, который они хотели, тот город, который они любили. А Минск был построен заново и построен очень скучно, да, построен по сталинской мерке. Это прекрасный город, но он выглядит немножечко казенным, в том смысле, что постройки, которые возникли на месте вот, архитектуры, которая была исторического города. Да, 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 ее сейчас нет. И я думаю, что для Украины сейчас этот момент... Мы пойдем по пути Дрездена, потому что мы решаем, мы любим те города, которые сейчас страдают. Мы, это наши города. Ну, тут вот именно этот момент, что вот и это и есть отличие, ну, демократия это не метафора, да, а демократия это что-то существующее в реальности. Мне кажется, что мы именно потому так непокорны, что это наша земля. Это ощущение абсолютно острое сейчас. Ну, для меня, и я думаю, для харьковчан, Харькова, который сейчас так страдает. Вот, это то, что я хотела сказать. У меня есть вопрос, Свет. Поскольку мы заговорили об экспертах и про угрозу ядерного взрыва. Мы с тобой давно ведем дискуссию по поводу самого универсального, успокоительного для украинцев с 24 февраля, это Алексея Арестовича. Мы с тобой занимаем разные чуть-чуть позиции. Да, если я правильно понимаю, ты считаешь, что он потенциально опасен. Я
же испытываю симпатию к тому, что он делает, и к его персоне. Да? Скажи, пожалуйста, вот с твоей точки зрения, да, насколько, ну, понятное дело, в первые дни войны нам надо было что-то, что успокоит, остановит, возможно, где-то панику и поднимет боевой дух. Как ты считаешь, насколько сейчас бывшее лекарство может превратиться в яд? Насколько сейчас мы нуждаемся в фантазиях? Да-да, говори. Ну, очевидно, нуждаемся, и бешеная совершенно фантастическая популярность Арестовича тому подтверждение. Но, кстати, после нашего с тобой разговора я потом подумала, да, наверное, я поменяю свое мнение, то есть он не опасен в том смысле, что ему не интересна власть, а интересна игра. То есть, ну, поскольку пока ему интересна игра, и он может увлекать в эту игру большие массы населения, то он не опасен, как только он заинтересуется властью, это начнется риск. Но тут опасность я вижу в том, что как легко украинское общество, находящееся сейчас в уязвимом положении, готово слушать вот таких людей, которые умеют манипулировать, и которые этого не скрывают, да, что они манипулируют. Это должно быть, как Игорь, вы просили каких-то советов. Вот мой совет: люди, будьте бдительны. Будьте бдительны. Если вам кто-то кажется, если вам какой-то человек кажется исчерпывающим ответом на все вопросы вашего бытия, обеспокойтесь по этому поводу. Да? Это опасно. И эта опасность живет не внутри Арестовича. Понятно, что Арестович может прийти и уйти. Эта опасность живет внутри нас. Это наша потребность в получении универсального ответа на все вопросы бытия, она может заводить нехорошие, приводить к нехорошим последствиям. Ну да, имеется в виду, не упрощайте информ-поле до одной формы. Не будет тогда оно легче. Объемно. Не оно объемно, легче. Многогранно, оно многоглубинно. И да, можно иметь полярное мнение. Я хотел добавить к Светиному комментарию, я с ним абсолютно согласен. Я скорее с Максом, я уже говорил когда-то, что мне нравится не столько он как успокоительный. Вот, это понятно, он огромную, кстати говоря, принес пользу. Он огромную принес пользу людям. В первые два месяца войны, но в какой-то момент он стал говорить о более, на мой взгляд, важных философских и глубоких вещах, о том, как выращивать внутреннего человека, обращаясь как бы к вечным каким-то таким темам, а не сиюминутным. Но он сказал однажды очень в одном из интервью одну прекрасную фразу, которая вот как раз является, на мой взгляд, ну, если не залогом успеха того, что не будут доверчивы так украинцы, то хотя бы надежда на этот самый успех, что Украина — это нация не разведчиков, а контрразведчиков, в отличие от соседа, агрессора, где это нация разведчиков, которые ищут внешнего врага и действуют туда, а у нас ищут внутреннего врага. И не успеет чуть-чуть стабилизироваться, как мы уже сами у себя начнем искать внутреннего врага. Вы знаете, дружище, я хотел бы, вот, поскольку мы говорим о психологии, да, давайте выйдем на геополитический контекст. Давайте, мы находились постоянно, вот то пытались оценить действия жителя бункера, то каким-то образом почему-то опять пришли к Арестовичу. Давайте геополитический контекст и вот психологическая картина тех событий, которые сейчас происходят в геополитике, изменения, трансформации общества и политических элит. Ну, если говорить о главной трансформации, это западные лидеры и западные общества приняли решение перестать бояться. Да? То есть исчез страх. Поняли, что значит, можно не бояться, глядя на Украину. Приняли решение не бояться, поняли, что можно не бояться, глядя на Украину. На самом деле, да. Я думаю, что пример украинского сопротивления оказал такой терапевтическое и отрезвляющее воздействие. Они же все были героически готовы поддержать нашу партизанскую борьбу. Да, ну, они все были готовы, на самом деле, на сценарий бесконечного умиротворения агрессора. Никто не готов был сражаться, и Украина, которой просто некуда было отступать, вот просто показала всему миру, что сопротивляться не только можно, но и нужно. И сейчас, ну, даже самые осторожные политики, в общем, принимают решение перестать бояться, перестать без конца уступать шантажисту. Это на самом деле это, в общем, значительная психологическая трансформация. Это не просто
логичный, закономерный шаг. Это правда, я это ощущаю как психологическую трансформацию. Перестать бояться шантажиста, зная, что ты рискуешь тоже. Все же рискуют сейчас. Вот. И принять этот риск и все равно бросить вызов, это то, что происходит сейчас с в том числе западными элитами, это ну, действительно признак трансформации, поэтому что происходит в геополитике происходит революция психологическая. Я думаю, так. И отсюда и мы видим это беспримерное единение и солидарность разрозненных в мирное время сообществ стран и лидеров, элит, вот перед лицом общего врага, это тоже заметно сейчас. Светлана. Продолжите, извините. Да, но если верить наблюдателям, ну, я не помню, кто это говорил, но помню, тоже Арестович, да, говорил, что американские сенаторы и конгрессмены сейчас испытывают воодушевление сродни тому, которое они испытывали их предки во времена Второй мировой войны. Мы почувствовали себя на светлой стороне силы, и мы страшно этим гордимся. Угу. Британский парламент в этом отношении очень показательный. Когда... Вопрос. Ну, британцы, да, британцы, опять же, видите, что они первые приняли угрозу лицом к лицу, как их. Да. Ну, давайте мы сейчас уйдем в частности в ленд-лиз в 5000 касок. Не туда. Давайте не туда пойдем. Вот. Хорошо, давайте. Я прошу, у нас сейчас есть такой термин, как брейнсторминг, да, мозговой штурм. Прозвучало название, сейчас происходит геополитическая революция, да, и у нас, как правило, каждая революция имеет свое название. У нас была помаранчевая революция, революция гидности, обращаюсь к вам как к эксперту. Вот в геополитическом контексте, как может быть, на ваш взгляд, названа эта революция? Ну, бесстрашие. Мне кажется, это самое главное сейчас. Максим Евгеньевич, ваше мнение. Отказаться от... А я бы предложил революция воли. А по-английски сформулируйте. Я бы предложил революция воли, потому что здесь есть коннотация к Украине. Угу. Слышно меня? Да. И игра слов воля и свобода. Революция воли. Воля и свобода, да. И кроме того, здесь... Воля как решимость, как намерение, переходящее в действие. Поэтому я бы назвал это революцией воли. Тогда я хочу зафиналить наш режим словами гимна Украины, слегка их видоизменив. Ще не вмерла у всем світі ні слава, ні воля. Да будет так. Да будет так. Огромное вам спасибо. Ну, я наслаждаюсь экспертностью людей, которые благодаря Максиму Евгеньевичу Максу оказывается у нас в эфире. Светлана, мы с вами были незнакомы. Я искренне счастлив знакомству. Спасибо огромное. Взаимно. Ну, я-то вас знала, поэтому теперь рада, что теперь вы меня тоже знаете. Только дальше не надо, я вас знала, потому что моя мама вас видела по телевизору. Вот не надо в ту сторону. Я лично, почему? Я вас видела. Хорошо, спасибо. Я вас тоже видел, вы сегодня были с нами на Zoom-связи. Огромное спасибо. Да, Максим Евгеньевич, Макс, давайте подведем некие результаты сегодняшнего нашего эфира. Затронули две, казалось бы, полярные, да, темы военных преступлений. И от военных преступлений, совершенных здесь и сейчас, не когда-то, где-то там, здесь и сейчас в Украине, к возможной трансформации какого-то этого, как это называется, всеземного бессознательного или человеческосознательного, что это? Вот теперь уже я к вам, Максим Евгеньевич, дайте оценку, что происходит, как это, что это? Я бы сказал, что мы сегодня говорили о том, о чем когда-то говорили древние китайцы, о том, что мы живем в эпоху перемен, в эпоху таких тектонических разломов на индивидуальном уровне, на государственном уровне, на геополитическом уровне. А когда разломы, это не только интересно, и это не только окно возможностей, но это еще и осколки, которые летят и ранят. Да? Это боль. И по сути своей мы говорили о том, что разломы – это всегда ужасы. И первая часть это была посвящена этим ужасам. И нашему отчаянию, нашему бессилию и нашей вере и надежде, когда мы стоим перед лицом этого ужаса. Да? А вторая часть, собственно говоря, была посвящена описанию возможностей и перспектив. Мы заканчиваем на том, что мы являемся свидетелями и непосредственными участниками вот такой вот революции воли. Да?
И как все революционеры, мы надеемся, что это приведет к построению более справедливого, более светлого мира, которого еще никогда прежде не было, и в котором никогда уже не будет всего того ужаса, из которого он вырос. Поэтому, мне кажется, сегодня был очень важный разговор. Спасибо огромное. Я тут же сам себя поймал на мысли, что делает революция со своими детьми. Да, вот хочется выйти на позитиве, поэтому Макс просил предоставить ему слово. У него есть история, исторический факт, анекдот, что-то, что поднимет вам настроение, прежде чем вы отправитесь смотреть Арестовича. Вот зараза, я не придумал анекдота и никакой истории, я хотел красиво Я просто увидел твой взгляд, вообще потерянный, ты куда-то ушел в глубину страшной книжки. Нет, на самом деле, конечно, темы подняты очень большие, глобальные, глыбы такие. Вот мне нравится у Макса слово тектонический. Я в 2014 году, мы с тобой познакомились на диалогах, и уже тогда ты сказал, мы живем в эпоху перемен. Вернись в 2022. Тектонические перемены. Остановись, вернись сюда. Да. Я хочу сказать следующее. Обе эти очень разные гости, прекрасные женщины, Виктория по голосу слышна, и Светлана прекрасная женщина, Виктория по голосу слышна, прекрасная женщина. Я бы тут сказал, что тут не только вот о чем говорил Макс, об ужасах и о выходе на какой-то свет и позитив. И в одном, и в другом рассказе, и у Виктории, и у Светланы, для меня есть одна общая такая нить о том, что разум способен совладать с самыми даже очень тяжелыми чувствами, самыми очень тяжелыми эмоциями. Когда Виктория говорила о том, что она себе сказала, что я не буду байдужу, и разум она контролировать должна эмоции, через ту боль, тот ужас, который она видит. И Светлана с каким-то ироничным анализом вот этих психопатологий у лидеров или у нелидеров подходит. Разум, он человек же разумный. И расчеловечивание человека происходит тогда, когда вот разум уступает над звериным началом. И вот то, что человек способен разумом взять над этим власть, и разум совладает самыми даже низменными страстями, вот в этом есть большая надежда. Поэтому у нас были сегодня прекрасные, вернее, у Максима были прекрасные две женщины-гости, которые продемонстрировали разум. Я, кстати, их тоже разум. Он закончил эту мою фразу. Ну, он же со-со-со-ведущий, пускай он и заканчивает. Максим, огромное спасибо. Макс, огромное спасибо. И знову ж я звертаюсь до всіх глядачів, хто досі перебуває разом із каналом Харків Нау. Постійно звертаюсь про необхідність, відслідковуючи алгоритми Ютуба, підписуватись на канал Харків Нау, ділитися посиланнями на наше відео, розміщувати у ваших групах, Фейсбук-сторінці. Також вкотре дякую не тільки, не виключно ведучим, співведучим, гостям наших етерів. Дякую всім медіа-волонтерам, завдяки зусиллям, яких відбуваються ефіри нашого каналу Харків Нау. І вкотре звертаюсь до всіх, хто хоче якимось чином допомогти Харкову, місту-герою, до речі, харків'янам. Доєднуйтесь до спільноти патронів благодійної фундації Ігоря Діденка, скануйте QR-код за посиланням, ви отримаєте всі реквізити. Максим. Ігор. Дякуємо. Максим, дякуємо. Добраніч. Добраніч. Всі на Арестовича.